7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби бойовики тричі порушували перемир'я. Обстрілювали українські укріплення з гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без загиблих і поранених. Армійці вогню у відповідь не відкривали. В Україні попередньої доби 2675 нових інфікувань. Найбільше у Києві, на Харківщині, Львівщині та Буковині. Від ускладнень померли 26 людей. У червоній зоні залишаються 14 міст і районів і жодного обласного центру. Чернівці повертаються до звичного ритму життя після суворих обмежень. Громадський транспорт їздить частіше, а діти нарешті пішли до школи. Як минув перший після карантинний день, розкаже Ольга Паламарюк. На обличчях маски, на партах антисептики. Цього дня чекали тисячі учнів, а надто їхні батьки. Я, як і кожна мама, хотіла, щоб дитина пішла 1 вересня до школи, щоб це було урочисто. Проте, на жаль, цього ми не змогли зробити, враховуючи ці обставини, які у нас склалися. Щоб надолужити втрачене, у цій чернівецькій гімназії провели урочисту лінійку. Щоправда, лише для першачків та випускників, щоб не створювати натовпу. Хотілося піти в школу, тому що дуже довго ми сиділи вдома. І це нам вже набридло. І думаємо, що в школі навіть нам буде краще навчатися. Тривалість уроків вирішили не скорочувати, а от класи поділили. Діти відвідуватимуть гімназію через день. І одні працюють дистанційно, друга група працює тут. Але вони працюють одночасно. Класи провітрюються, дезінфектори стоять так, як полагається. Після уроків буде проведена дезінфекція. Окрім відкриття шкіл, у Чернівцях відновлюють роботу дитячі садки. Частіше їздитиме і громадський транспорт. Стало більше тролейбуса, змінилися графіки, випуск став більше у нас. А от розважальні заклади, кафе та ресторани працюють ще від початку липня. В закладі є дистанція між столами, є спеціальні багато санітайзерів, є спеціальні смітники, в які люди викидають свої засоби захисту, вони розуміють, що їх потрібно змінювати. Як вплине таке послаблення на захворюваність, поки що невідомо. Епідеміологи кажуть, інфікованих у регіоні не меншає. До того ж, дедалі частіше від коронавірусу страждають самі медики. Ми вчора зареєстрували тисячного хворого серед медичних працівників, і 8-го померлого, загинувшого медичного працівника. Тому ситуація серйозна, і ми маємо всі зараз якраз працювати над тим, щоб унеможливити поширення і надати відповідну медичну допомогу хворим. На випадок загострення ситуації в області розгорнули 18 госпітальних баз. Медики покладаються на дисципліну людей, щоб карантинні обмеження знову не довелося відновлювати. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Окупація Криму та збройна агресія Росії на Донбасі свідчать про те, що людство не засвоїло уроків Другої світової війни. Про це президент Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні до учасників 75-ї сесії Генасамблеї ООН. Цьогоріч цей захід відбувається віртуально. У своєму виступі Зеленський наголосив, що людство має зупинити суперечки та об'єднати зусилля для досягнення прогресу. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. Сполучені Штати ініціювали повернення санкцій ООН проти Ірану. Про це йдеться в заяві Дональда Трампа. Мета обмежень – завадити Тегерану розробляти ядерну зброю. Водночас в ООН указ розкритикували, адже Рада безпеки рішення про поновлення санкцій не ухвалювала. А у Вашингтона повноважень одноосібно це зробити немає. Також США запровадили ще й власні додаткові заборони щодо кількох осіб і компаній, пов'язаних із розробкою балістичних ракет і ядерною програмою Ірану. Битва за врожай зі зброєю в руках. На Черкащині поліція затримала рейдерів, які вночі силоміць хотіли обчистити чуже поле. Їх зупинили, щоправда, без стрілянини не минулося. Як усе було, дізналися наші кореспонденти. Група кремезних чоловіків, зброя і комбайни. Так на Черкащині стартував збір врожаю кукурудзи. Це відео зняли в суботу ввечері жителі села Калинівка, коли велике агропідприємство приїхало збирати врожай місцевого фермера. Самотужки завадити грабунку люди не змогли, тому викликали поліцію.
Ну, судом пахнуть. Давай. Сразу там убирали. Стреляли, там оружие было много, было и боевое, и нарезное. Ну, попадание, два стравматического оружия. Фермер Денис Жукович на своїй машині показує наслідки того вечора. Чоловік і досі не може збагнути, чому велике агропідприємство вирішило спокуситись на його небагатий врожай. Свої дії рейдери мотивували начебто договором оренди на це поле. Та Денис показує підписаний між ним та цими аграріями документ про обмін прав користування цією ділянкою. Навзаєм за неї підприємству фермер віддав рівноцінну землю. Оформлено в 2018 году, 07 листопада. Термін дії припиняється шляхом його резервування за взаємною згодою сторін рішенням суду. Агрорейдери скосили понад 20% збіжжя. Те, що ми зараз бачимо, ось ця ділянка, це приблизно гектарів 8 до 10. І туди чуть-чуть далі, там теж є такі прокоси, там теж такі дві ділянки. Я думаю, що від 20 до 30 гектарів вони змолотили. Власник оскандаленого агропідприємства за сумісництвом – депутат Городищенської райради Павло Голуб. Його поліція затримала того ж вечора, але не арештувала. Щоправда, зустрітися з нами чоловік не зміг, а от телефоном пояснив, що збирав хоч і чужий врожай, але на своєму полі, бо вважає договір обміну правом користування вже недійсним. Засіяли кукурузу на своєму полі, а ми засіяли пшеницю і засіяли раф на його полі, на його кусках. На ділянці своєї він збирати буде наш врожай, який засіяний нами. Збирати чужий врожай фермеру цього року не доведеться. Озимина, яка засіяна аграріями, ще навіть не зійшла. Чия правда, розбиратиметься поліція. Зараз слідчими відкрити кримінальне провадження. Їхня техніка, а саме комбайни, вантажні автомобілі вилучені, перебувають під наглядом поліції під охороною. Разом із технікою під охороною поліції перебуває і незібраний врожай, тож змолотити його власник до кінця слідства та рішення суду не зможе. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Волині влаштували барвисте свято осені. Для фесту висадили 30 тисяч лілій. 3 гектари поля уквічали майже сотнею сортів. Додали ще й плантації хризантем, гладіолусів та майорів. Кольорову красу бачили наші кореспонденти. Оце ми можемо бачити сорт Red Desire. Це теж оте гібрид червоний. Ось тут у нас ще не розцвіла теж махрова лілія. З екзотичними назвами, чудернацьких форм та різноманітних кольорів. Між Луцьком та Ковелом розквітло найбільше в Україні поле лілій. Є й екзотичні сорти. Оце, зокрема, ми бачимо представник махрових лілій, сорт White Yes. От вона має від 3 до 5 рядів пелюсток. Щоб влаштувати квітковий фест восени, ще на початку літа висадили 30 тисяч цибулин лілій. Лілію можна вирощувати, в принципі, від весни до пізньої осені, будь-який період. Все залежить від того, коли ви її висадите. Її вегетаційний період там коливається від, ну, в залежності від сортів, коливається від 60 до 130 днів. Свято лілій для відвідувачів цьогоріч влаштували вперше. Його організатори – місцеві фермери, які професійно займаються квітами. Таку ідею запозичили в Нідерландах. Звідти й привозять нові колекції. Наші гості часто питають, давайте ще, давайте, бо таких квіткових фільсфестивалів воно десь не вистачає, бо у нас дуже багато любителів квітів. Навесні саме тут цвіли мільйони тюльпанів, а тепер милують око осінні квіти. Поруч із ліліями висадили хризантеми, майори, айстри, гладіолуси. Вони вкрили понад 3 гектари поля. Приїхали, щоб подивитися на цю красу. Кожного року приїжджаємо, дуже гарно. Павло, Тетяна та їхній син уже зробили десятки фото. Такого різноманітного поєднання квітів і кольорів, кажуть, ще не зустрічали. Були тут, коли цвіли тюльпани, і ось цього року перший раз, як ми прочитали, будуть висаджені лілії і висаджені хризантеми. Ну, приїхали подивитися. Осінній фестиваль квітів охрестили Ліліландією. Для відвідувачів барвисте поле відкрили лише на кілька днів. Згодом квіти зріжуть, а їхні цибулини викопають, щоб заморозити і навесні знову висадити. Наступного року організатори обіцяють влаштувати ще й лавандовий фест. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.